Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Наразі говоримо про таке. Голодомор не зламав 88-ми роковини геноциду 32-33-х років в Україні. Власне, сьогодні говоримо про цілих три голодомори в Україні, як про геноцид. В нашій прес-конференції беруть участь Лілія Богачева, директорка музею супротиву Голодомору, та Ігор Кочергін, очільник регіонального відділення Українського інституту національної пам'яті. Я вас вітаю. Що ж, пане Ігор, з вас почнемо. Чому саме Голодомор, їх три, як ми розуміємо, чому це геноцид? За визначенням Рафаїла Лемкіна, який, власне, цей термін і запропонував вперше в 1944 році, тобто це свідоме винищення певної людської популяції, ну, за певними ж ознаками. Насамперед він це відносив до євреїв часів Холокосту, але в 1953 році у своєму виступі в Нью-Йорку він розповів про голод в Україні і назвав його геноцидом. Саме голод 32-33 років. І ми маємо говорити про те, що це не вигадка сучасної української держави, що це ніби маніпуляції політиків українських деяких на предмет присутності, неприсутності, наявності, ненаявності цього геноциду. Тобто це рішення було прийнято фактично ще більше 60 років тому і не нами, так? А ну, євреям фактично. Ця доповідь, до речі, заборонена в Російській Федерації як екстремістка, її фактично за це можна отримати і штрафи, і навіть серйозніші покарання в Російській Федерації. Тому уже з 1953 року український голодомор вважається геноцидом. У нас це рішення було прийнято лише у 2006 році, 28 листопада. Ну, власне, з того року і ми відзначаємо, тобто згадуємо жертв голодоморів от в кінці листопада, остання субота, вірніше, четверта субота листопада, завжди згадуємо жертв всіх голодів. І 16.00, тобто завтра в суботу, не забудьте поставити свічку пам'яті. Це такий от символ фактично про цих жертв, трьох. Їх називають голодоморами. Чому? Ну, тому що в українській традиції, тобто мор від голоду. Часто кажуть, що ні, один голодомор був, але ну, по суті це мор від голоду. І 21-й, 23-й, цьому голодомору вже 100 років, в 21-му році, так? 32-й, 33-й, 88 років, як ви сказали, так? І 46-й, 47-й, це все голодомори. Кілька слів хочеться від вас почути про те, що так Голодомор як інструмент саме сталінського режиму. Задля чого це було зроблено? Саме інструмент політики для ліквідації протестного потенціалу українського народу, який не заглушили, скажімо, не війна, агресія російська, да, з 1917 року, ні колективізація, яка почалась в 1929 році. Тому голод став тим таким чинником політики, власне, який спрацював. Причому вперше, власне, тоді ще більшовицький режим на чолі з Леніним використав в 1921-23 роках. Число загиблих там коливається в межах мільйона, може більше, тому що важко підрахувати. Але тоді, бодай, совєтський режим визнав, що там голод був. І ну, не довели до кінця, але метод випробували. Тоді багато було звернень теж в Москву щодо ситуації в Україні, але такий собі Фелікс Дзержинський, один із керівників каральних органів Совєтської Росії тодішній, відповідав на скарги і звернення селян українських тоді. Каже, це у вас ще не голод, це 21-23. От коли ви будете своїх дітей їсти, тоді у вас буде голод. Тобто такий цинічний підхід був, і коли наступив період колективізації, і українські селяни чомусь колгоспи йти не хотіли. Сучасні дослідники, зокрема і от Наталя Романець, доктор наук з Кривого Рогу, нараховують більше 4 тисячі повстань в 1930 році, коли почалась колективізація. Тобто Україна боролася, і це більше половини на весь Совєтський Союз. Тобто українських повстань було значно більше, ніж по всьому Совєтському Союзу, розумієте? Тобто Україна дійсно була такою бунтівною територією, і Сталін розумів, якщо не приборкати зараз Україну, то втратять. Так і писали в документах. Якщо зараз же ж не знайдемо порядок в Україні, ми її потеряємо. Ну, так в документах було зазначено. Ну і відповідно вони почали це реалізовувати. Тобто це був свідомий, організований голод, штучний,
підводити якісь аргументи, що це якісь природні катаклізми, або якісь труднощі доставкою, логістикою, да, от продовольства. Не вкладається логіка тодішніх подій в ці от речі, в цю аргументацію. Чому? А тому що, наприклад, на Поділлі, яке межувало з тодішньою Річчю Посполитою, Польщею, так, українське село на Поділлі голодувало і вимирало. А через Збруч, річку, там, де було за 3 кілометри, так, ніхто не голодував. Тобто 6-5 кілометрів різниця, в совєтському селі помирають українці, в польському селі щось не помирають. Тобто це один. Далі, коли в кінці грудня 1932 року запровадили паспортну систему, то українцям, українським селянам паспорти не давали. І мало того, на початку січня закрили кордони Української Радянської Республіки, і українці, які навіть намагалися виїхати там чи в Білорусь, чи в Росію, їх не пускали. Ну, паспортів вже ж не було. Далі, ще перед цим, 6 грудня 1932 року, запровадили так звані чорні дошки. Колгосп, який потрапляв на цю чорну дошку, позбувався підвезення товарів, заборонялася торгівля, село оточувалося НКВС або міліцією, і люди теж не могли вийти з цього. За нездачу планів, тобто зерна, забирали навіть інші продукти, там овочі, фрукти, навіть, вибачайте, сушку забирали. От люди насушили, да, за осінь там яблуки, там якісь абрикоси, і це забирали. Тому як можна говорити про якісь природні катаклізми? Тобто якщо були створені умови, коли люди помирали не від того, що не було харчів, а від того, що не давали до них доступу просто. До речі, який був урожай 32-го? Хороший, в принципі, урожай був. Хороший був урожай. Не сказати, що суперовий, але хороший був урожай. Якщо точно зрозуміло, що 32-33 рік – це штучний голодомор, то якщо ми говоримо про 21-23 роки, це теж був штучний? Так. Там більше, ну, штучності більше в 32-33, просто тоді ще більшовики тільки випробовували метод голодом 21-23, бо тоді ж Україна теж палала від повстанських загонів українських. От нещодавно Український інститут національної пам'яті разом з нашими науковцями підготував книжку «Провідники повстанського руху», які діяли до 22-го, ну і до 23-го року активно тут в нашій області проти більшовицької влади. От, власне, для того, щоб придушити цей повстанський рух, а вони не могли протягом 2 років це зробити. Влаштовано було голод. Селяни, які підтримували повстанців, ну, звісно, їм треба було щось самим їсти. Вони просто припинили підтримувати повстанський рух. І він дійсно заглох. Плюс там ще запровадили нову економічну політику, українізацію, і ніби суспільство заспокоїлось на той момент. Ну, а щодо голодомору після воєнного? А 46-47 тут штучність полягала в чому? Ну, в принципі, Сталіну вже не треба було нікого залякувати. Уже українське село було залякано. Далі нікуди в 32-33 роках. Тому тут от і не так терор голодом, як економічна доцільність. Тому що після війни сталінський режим відмовився від допомоги Заходу, так званий план Маршала. Тому вони продавали зерно за кордон, отримували таким чином валюту на відновлення економіки. Тут більше економіки було в 46-47, але від цього все одно не легше. Ну, жертв було в разів 4-5 менше, звичайно, ніж в 32-33, але все одно достатньо було жертв. І багато із тих, хто зараз живий, то пам'ятають більше саме цей 46-47 рік. Як і моя бабуся покійна, чому вона пам'ятає 46-47? Бо вона в 32-33 жила на території Волині, а це була Польща. І вона ніякого 32-33 року не пам'ятає. А от 46-47, коли совєтська влада прийшла на Волинь, вона пам'ятає. Пане Ігоре, ще буквально кілька слів про національну свідомість українців. Чи розуміємо ми взагалі те, що ці голодомори були штучними, і це був справжній геноцид? Чи тільки останніми роками у нас виникла така політика там, з 16-го року, ну, в зв'язку з подіями революції на Майдані? Комуністи протягом багатьох десятиліть намагалися притлумити цю пам'ять, знищити її просто. За це карали, засилали в Сибір за згадки про голод, звичайно. І виросло два покоління фактично людей, які про голод мовчали, боялися говорити або вже просто не знали. Ну, бо їм батьки не розповідали про це, так, вони там десь, може, щось чули. І голоду ніякого не було. В школах про це, звичайно, ніхто не говорив. Багато людей, яким вже за 60, з ними важко говорити, тому що, по-перше, якщо вони і пам'ятають, вони хочуть це забути і бояться далі розповідати про це, або просто не хочуть знати, або відкидають. Тобто це настільки такий серйозний травматичний досвід. Тут, вибачайте, треба працювати з психіатром, тому що люди, ну, таке сприйняти спокійно неможливо. Тоді було не тільки знищено людський потенціал, да? Але також елементи культури.
традиційною звичаєвою української культури, тобто зі святами, да, з якимись сімейними речами, церквою, бо церква теж була знищена фактично тоді на той момент. І от за ті 30-ті роки відбулося і зменшення економічного потенціалу, людського потенціалу, культурного нашого потенціалу, традиційного устрою українського села. Тобто фактично він був змінений, трансформований, перелаштований, що називається, да? Переписаний. І це тривало півстоліття. Звичайно, що люди звикли до цього. Але дивіться, коли українська держава відновилася, попри те, що це було, знаєте, як палімпсест. Тобто одна картинка на іншу інша накладена, да? То все одно ця картинка збереглася. І люди почали згадувати. Тому тільки незалежність фактично дала можливість відновити цю пам'ять, і більш уже потужно це за часів президента Ющенка, коли власне приймається це рішення про Голодомор, вже було проведені судові рішення заочні про засудження організаторів Голодомору від Сталіна до Постишева всіх. Тому на даний момент в юридичній площині, ну і певною мірою вже в інформаційному просторі, про Голодомор говорить як про геноцид. Просто в наративах чисто от населення України ще залишається якісь вагання, думки, дискусії, чи був, чи не був, штучний, не штучний. Але це, повторюю, це міняється, коли кожен рік інформаційна компанія нагадує, то це фактично пам'ять відновлюється і зараз формується новий наратив. Тобто, якщо в 90-х роках про голод говорили як про те, що український народ – це жертва нещасна, то зараз про голод говорять, в принципі, як про намагання українців зберегти свою ідентичність. І недаремно у нас виник музей спротиву Голодомору. Тобто це свідомо було рішення, тому що тоді справді українці боролися в різний спосіб. І навіть намагалися врятувати один одного. Тобто були такі випадки, коли рятували от від голодної смерті там дітей, сусідів і так далі. Тому ми говоримо про те, що цей Голодомор, він Україну, можливо, зламав, але не знищив. Тобто і ця національна пам'ять просто зараз відновлюється. Завдяки і журналістам, і науковцям, і от музейщикам. Я сподіваюся, що якщо ми продовжимо в тому ж дусі, то ми будемо про Голодомор говорити про як далеку травму, яка не має повторитися, і ставити оцю свічку, да, в суботу, але поруч тримати кулемет. Розумієте? Тому що, щоб пам'ятати про жертв і більше цього не допустити, тому що ми знаємо, що ми можемо захиститися від будь-яких ворогів. Такий супротив. Так, власне, так. Пані Лілія, про вшанування цього дня. Так. Ще які в Дніпрі плануються заходи? Дивіться, в нас почала діяти виставка ще з понеділка в холі міської ради. Виставка «Голодомор в наших серцях», яку ми підготували спільно з художніми комунальними закладами нашого міста. І, власне, учні цих закладів, вони писали своє бачення от, пам'яті от цієї історичної. Звичайно, що вони про Голодомор або чули в своїх сім'ях, або вивчали в школах. І з цією виставкою це понад 50 робіт, можна ознайомитись, от ще протягом 2 тижнів вона працюватиме на першому поверсі міської ради. Потім ця виставка буде доступною в електронному вигляді на нашій сторіночці. От, це такий перший момент. Другий момент. Сьогодні в нашому музеї відкрилась виставка «Пам'ять про Голодомор. Від замовчування до вшанування». Те, що говорив пан Ігор, що певний період часу радянська влада, вона не говорила про те, що от дійсно є голод. Це навіть мова була не про Голодомор, як про такий, а про сам факт голоду в Україні. Ви можете підійти в наш музей, ми працюємо, ми проводимо ці екскурсії, лекції, і можете прийти на виставку до нас, але тільки з дотриманням карантинних обмежень. Дайте, будь ласка, адресу. Так, ми знаходимося на Староказацькій, 40Б, цокольне приміщення. В нас на сайті є наш номер телефону, там можна зв'язатись через WhatsApp або через приватні повідомлення. Ми просимо попередньо домовлятися, тому що щоб в нас не було жодних накладок. Ми інколи проводимо екскурсії по місту, от, і час завжди на 2-3 дні у нас розпланований. Другий момент, що сьогодні нашим музеєм були представлені результати соціологічного опитування, котре провели в нашому місті, це «Голодомор в історичній пам'яті української молоді».
Було опитано 250 студентів чотирьох вузів міста. І, власне, що саме цікаво, я не буду зараз знову таки йти по цифрам, приходьте, ми вам більш детально це розповімо. Але якщо говорити саме про те, що ми для себе, які висновки зробили, звичайно, хочеться провести, от з паном Ігорем ми обговорювали, більш таке масштабне дослідження, але це, ну, соціологічні дослідження, це фінанси. Там кошти треба, так. Це певні кошти ми робили в межах своїх можливостей. От, тому що ми говорили про те, що хочеться більш розширену анкету, більш деталізовані питання. Там були питання більш такі, знаєте, чи знають про те, що таке про сам Голодомор, да, в нашій країні, чи знають про те, що Голодомор був геноцидом, і чи вони його приймають як геноцид? І звідки діти дізнаються про те, що був Голодомор? І якщо взяти ці всі моменти, то для нас було досить цікавим дізнатися, що в наш час діти більше дізнаються про Голодомор не зі своїх родин. Вони дізнаються про трагедію в школах. І дуже важливо зараз, власне, на минулому тижні ми підписали договір ще з одним нашим університетом. Спочатку був договір підписаний з Національною політехнікою, а зараз ще долучився Національний університет імені Гончара. І, власне, що ми на сьогодні робимо? Створюється робоча міжгалузева, це дуже важливо, міжгалузева робоча група із науковців, і ми будемо розробляти, по-перше, методологію викладання Голодомору, тематики Голодомору, починаючи з молодших класів і закінчуючи старшими. Так. Секундочку. Зараз Інститут національної пам'яті розробив методичку, як говорити з дітьми про Голодомор. Отут, так, в цьому році. Так, так. Це все ми також враховуємо, те, що є з напрацювань. Там будуть долучені і науковці з психологічних факультетів, тобто педагогіка. І будуть першими, говорили, що будуть проведені навчальні курси для вчителів нашого міста. Тому що ми повинні навчитись про це розмовляти. Розмовляти не травмуючим для дітей способом. І щоб це було, знаєте, як от, ну, як доступно, це трошки таке не зовсім коректне слово, щоб це було зрозуміло для різного віку. Тому що і до батьків теж можна через саме вчителів достукатися. Тут, як би вам так сказати, старше покоління, з ними можна працювати, коли від них на це є запит. Угу. Ніколи ми зараз прийшли до такого висновку, що ми не вибиваємо зачинені ворота. Ми йдемо туди, де відкриті двері. Або принаймні є бажання дізнатися, да? Так. Тому що витрачати ресурси, угу. В нас зараз карантин, і от діючи в межах карантину, ми змушені приймати людей, які хочуть дізнатися, ну, невеликими групами, тому що в нас досить невелике приміщення. Ми не можемо там прийняти цілий клас. Так, наші працівники, вони працюють і в Зумі, лекції проводять, виїжджають в школи. Але, ну, це трошки не той формат, який би хотілося. От сьогодні ми представляли виставку. На сьогоднішній день в нашому музеї вже є біля 2000 фондових екземплярів. Це допоміжний і основний фонди. Ну, ми не маємо можливості представити повністю весь цей матеріал. На сьогодні ми розглядаємо, знову таки, да? Правильно пан Ігор сказав, що був спротив, були повстання. І знаєте, як от, коли ми говоримо про національну самоідентифікацію, це взагалі настільки важлива річ, от чомусь не прийнято, ну, от, кажуть, от там у нас війна, от буде краща економіка, буде, ніколи не буде гарної економіки в країні, яка не самовизначилась.
яка не розуміє, хто вона є. Розумієте, якщо ми не розуміємо, що ми є українці, якщо ми не цінуємо дім, двір, місто, в якому ми живемо, і зрештою країну, якщо ми не знаємо, чиї ми діти і чиїх батьків, да, то як ми можемо чогось досягти? Ми маємо сусіда, який чітко каже, України нема, українців нема. І ми до цього часу, знаєте, це такий, ну, для мене особисто, ну, я не знаю, ну, не подив, а це вже, знаєте, ну, вже стільки років у нас війна, і коли я чую, знову Путін нападе, кажу, так, а що у нас там відбувається взагалі? Путін нападе, і як треба звикнути, нападе, що вже на нас 100 років нам... нападають, вже ми вже з цим боремось. У нас війна з Росією іде століттями. Да. Тобто вони що зробили? Вони в історичному, в історичній площині, вони продвигають наступний наратив, що Україна є колискою Російської держави. Угу. Розумієте? Не може бути окремої України без Росії. І вони будуть робити все, щоб нас знищити. І от саме оці всі події, починаючи від винищення нашої церкви, від винищення нашої інтелігенції, винищення селянства, яке фактично було носієм оцієї ідентичності української, все, що відбувалося, оця подальша русифікація, да, у нас до цього дня, от ми живемо в 21 столітті, в нас вбивають за те, що ми українці. Тобто, от просто задумайтесь на хвилинку, нас до цього часу вбивають за українську мову і за українську культуру. І це є правда. Ми будемо сподіватися, що все ж національна свідомість, хто ми є, в українців, буде з кожним днем все яснішою та яснішою. На жаль, ефірний час у нас закінчився так швидко. Дякую. Хоча про це варто говорити більше та довше. Обов'язково будемо про це говорити, як тільки буде нагода. Дякую. Я нагадую, що в наших гостях була Лілія Богачева, директорка музею супротиву Голодомору, та Ігор Кочергін, очільник регіонального відділення Українського інституту національної пам'яті. Говорили про 88-ї роковини геноциду 32-33 років в Україні. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую за увагу.